Тася Українка, збірка сім струн. Нота сі, сетін. Сім струн я торкаю, струна по струні. Нехай мої струни лунають, нехай мої співи літають по рідній коханій моїй стороні. І може де коп знайдеться, що гучно на струни озветься, на струни на співи мої негучні. І може заграє та кобза вільніше, ніж тихі струни мої, і вільні гуки її знайдуть послухання у світі пильніше. І буде та кобза гучна, та тільки не зможе вона лунати від струн моїх тихих щиріше.